Я думаю, що можна розпочати. Сьогодні є великий день, ми сьогодні дуже довго чекали, і тому наші найменші артисти приготували для вас свято, вивчили віршики, і ми хочемо запустити Святого Миколая до нас, і тому трошки уваги. Дякую. Святий Миколаю, не хочу дарунки, я зовсім не хочу того, що колись. За вікном сніжок у танці весело кружляє, і яскраво зіронька в небі ясні сяє. Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки дітлахам дарувати буде. Знають всі навколо і дорослі діти, що добрішого святого не знайти на світі, бо хто добрі справи робить, молиться до Бога, тому світлою завжди життя буде дорога. Діточок усі на світі Миколай згадає, дві дарунки із небес щиро посилає. Та для того, щоб усе, що ти хочеш мати, треба добрим завжди бути і людям допомагати. Все затихло на дворі, все ж зорі у горі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він заварився, може в небі замовився. В нього хлопців багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в хаті є, ще не діткам роздає. Давайте привітаємо Миколая.